Пропагандисти брешуть, а російські куратори знущаються. Контррозвідка СБУ затримала розвідника окупаційних військ на Донеччині. Місцевий житель приєднався до окупантів 2016-му. Зізнався, що воював проти українських військ поблизу Докучаєвська, Авдіївки, Луганська та селища Стила. На допиті розповів, що кадрові російські офіцери керують усіма підрозділами та адміністраціями. Вони, каже, постійно знущаються з місцевих колаборантів, а місцеві пропагандистські медіа брешуть і не розповідають, що саме російські окупанти обстрілюють цивільні квартали. Колишнього бойовика підозрюють в терористичній діяльності, за що може відправитися за грати на 15 років. Наразі він співпрацює зі слідством. Дуже багато приїжджає російських кадрових військових, які займають дуже високі должності і також займають должності в батальйонах, в ротах, в взводах. Они относятся к нам очень плохо, к местным ополченцам, презирают нас, считают быдлом, применяют нам физические наказания, всячески унижают. Тим часом окупанти продовжують бити великим калібром. Поблизу Павлополя, що на Донеччині, відкривали вогонь зі 120-міліметрових мінометів, гранатометів різних систем та кулеметів. На підступах до Богданівки та Луганського ворог гатив зі станкового протитанкового гранатомета. Також фіксували постріли зі снайперської зброї. На всі 10 обстрілів ворога українські військові відповідали вогнем. Втрат серед бійців Об'єднаних сил немає. В передмісті Мар'їнки та Авдіївки противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї, а біля Водяно, що на Приазові, ще й з підствольного гранатомета. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» неподалік населеного пункту Зайцеве російсько-окупаційні війська вели вогонь з автоматичного станкового гранатомета, а біля Луганського – зі станкового протитанкового гранатомета. На обстріл противника українські військові відкривали вогонь у відповідь.